Всім привіт! Це новий випуск шоу A&B, все про архітектуру і бекенд. І з вами я, Єгор Герасимчук, ведуч цього подкасту, а також фаундер і CTO українського стартапу Dots Platform. Ми допомагаємо рестораторам запустити власну доставку страв з їх закладів. А сьогодні поговоримо про таку цікаву і буденну тему, як SMS-фродінг. Розберемо, що це таке, навіщо потрібно захищатися від нього, і як ми втратили 100 тисяч гривень взагалі на якихось тупих помилках або не тупих. Тобто, як ми отримали досвід за, навіть більше, ніж 100 тисяч гривень. Окей, SMS-фродінг. З цим стикаються всі, хто розроблює будь-який проект, продукт, робить бізнес, де є SMS-ки. Що це таке? Це коли просто якісь шахраї використовують і зливають ваш бюджет, виконуючи, відправляючи SMS на неіснуючі номери чи на неіснуючі замовлення. Просто вас умовно зливають баланс. Я не знаю, навіщо вони це роблять, але так, мабуть, це роблять взагалі ради фану. Якось була стаття на VC декілька років тому, де розробник виклав просто відкритий код на гітхабі, виклав програму, скриптик, яка дозволяє просто зливати бюджети будь-якої компанії. Ти вбиваєш просто URL, вбиваєш пару параметрів, і туди посилаються API-запити, які будуть просто зливати ваш бюджет. Як це робиться? Це взагалі досить просто. Уявімо собі будь-який сервіс авторизації, наприклад, банкінгу, де ми заходимо в банк, вводимо свій логін і пароль. Далі що? Далі потрібно підтвердити двохфакторну авторизацію, це найчастіше називається. Коли потрібно підтвердити OTP, One-Time Password, одноразовим паролем, одноразовим кодом, що заходите саме ви зі свого девайсу. І вам відправляється смс-ка на ваш номер телефону, і ви її вводите. І ось це круто, коли ви точно знаєте, що вам відправляє ваш користувач, ви вже перевірили його логін і пароль. Але є багато сервісів, серед них і наш, де ми взагалі не використовуємо паролі, а ми просто використовуємо так звані одноразові коди для того, щоб верифікувати користувача, що саме він заходить і авторизується в системі. Тобто він просто вводить номер телефону, далі ми кажемо, підтверди, що це ти, ми відправили тобі смс-ку. Він її вводить, і все, наче просто, наче зрозуміло. Але ось тут настає той момент, коли ми не можемо 100% зрозуміти, що це реальний користувач зробив нам запит, що це зробив запит якийсь бот, якийсь скрипт, зимулював цю роботу. І так, якщо подивитися історично, що в нас було багато років тому назад, перший такий SMS-фродінг, SMS-атака на наш сервіс відбулася в одну ніч, коли ми спустили близько 5 тисяч гривень за одну ніч. Що зробили? У нас майже нічого не було, ніякого захисту, і нам тупо кожну секунду слали запит на відправку смс. І причому ці запити йшли лише вночі, на буквально 2 номери телефону. І все. І нас просто досили цими смс-ками. А ми відправляли їх на 1 номер телефону. Що ми тоді зробили? Ми, звісно, спустили кошти. На ранок у нас прийшли алерти, що немає коштів на нашого смс-провайдеру. Нам потрібно поповнювати баланс, а ми тільки його поповнили. І там була сума в районі 5 тисяч гривень. І тоді смс-ки коштували в районі 30 копійок. Уявіть собі, просто 15 тисяч смс-ок ми відправили за ніч. Принаймні ми зрозуміли, що тут у нас немає проблеми з
з тим, як це працює воно швидко. Але це було дуже просто. Ми тоді додали захист, ми додали не відправляти більше 5 смс-ок на один номер телефону на годину. І це нам допомогло відсікати ось такі супер тупі атаки. Тому перша порада, яку можна дати, якщо ви розроблюєте сервіс, де користувачі можуть ініціалізувати ось цю смс-ку, відправка смс, це додати так званий тротлінг. Це скільки ліміт повідомлень на якийсь певний час. В нашому випадку це було нормально. Ми додали 5, не більше 5 смс-ок на годину, і все це працювало. Тому, якщо ви пропрацьовуєте такі задачі, не забувайте, це перше, що можна вказати. Далі це працювало і, в принципі, нас більше так не досило. Але з'явилась інша подія. Ми блокували по лише номеру телефону. А далі що почали робити? Коли люди зрозуміли, я не знаю, навіщо це роблять ще раз. Навіщо роблять це шахраї, якісь хакери, тому що в жодному випадку нам не писали, що там, хлопці, у вас є якась дирка, хлопці, дайте нам коштів. Це робилось просто ради фану, чи я не розумію. Якщо ви знаєте, навіщо це робиться, напишіть мені у коментарях. Єдине, що можу тут допустити, це є так звана теж булінг-атаки, коли вказуються, є прям сервіси певні в Telegram-боти, яких ти вказуєш номер жертви, кому ти хочеш, щоб відправлялись смс-ки і номери телефонів автоматичні. І йому постійно просто з різних сервісів, там сотні сервісів, постійно починають приходити смс-повідомлення і дзвінки. І таким чином у користувача, у жертви немає нормальної можливості користуватися телефоном. Але все одно це виглядає мені не зовсім зрозуміло, тому що там смс-ки можна легко відключити в плані повідомлень, нотифікацій і навіть не звертати увагу на це. Тому це дуже цікаве питання, навіщо саме зловмисники роблять ці атаки. Якщо не заради коштів, не написати там, не вимагати якийсь, не шантажувати проект, продукт. Тут не зрозуміло, але можливо ви знаєте. Тому напишіть, будь ласка, у коментарях, що ви про це думаєте, навіщо це все. Далі, повертаючись до того, що ми зробили, ми додали тротлінг цих смс-ок на один номер телефону. Але, звісно, нас розкрили і почали відправляти просто на номери телефону в +1. Умовно, це був номер телефону 380 93 000000 1. І потім 2, 3. І відправляли їх теж не прям кожної секунди, а почали відправляти по раз на хвилину. І ти вже починаєш не помічати, оскільки для нас смс-ки – це нормальна історія, ми відправляємо їх всім користувачам, які роблять замовлення в нас на сайті, верифікуються, авторизуються. Коли їх небагато, цих фродових смс, ти навіть не помічаєш, що щось іде не так. Але щось точно йде не так, коли в тебе зростає ліміти прям x5, ти починаєш зливати бюджет різко на графіку. Виден цей пік. Що ми зробили далі? Звісно, що додали якісь базові фільтри по IP-адресі, кому відправляється і як відправляється. Але зробити щось більш складне, те, що ми хотіли би, це, наприклад, додати рекапчу. Ми розуміли, що це буде прям трейд-офф. Тобто додати рекапчу на етап верифікації номера телефону – це класна ідея. Мабуть, ми почали думати про це ще в 16-му році, чи десь так, чи в 15-му навіть році. Тоді ще не було, якщо не помиляюся, третьої рекапчу, яка дозволяє тобі не показувати її більшості користувачам. Тоді була лише друга, то обери світлофори, обери зебри,
вибере всі мости, всі машини, а це не зовсім зручно. І ось тут найголовніший трейд-офф – це конверсія у замовлення. Ми розуміли, що якщо ми додамо всім користувачам ці капчу, будемо її показувати, коли він буде авторизовуватись, а це не круто, тому що у нас точно впаде конверсія, і це буде для користувачів не зовсім прикольно. Чесно, я сам хейчу всі ці капчі, і кожного разу, коли мені потрібно верифікувати, що я не робот, я прям думаю, я не дуже люблю такі сервіси. Тому, якщо ми кажемо про SMS-фродінг, AirCAPTCHA – це один з основних варіантів, як можна себе захистити. Але тут є трейд-офф в плані конверсії. З третьою рекапчею вже з'явилися нові можливості, нові, як це правильно сказати, висловити, зменшився ризик показу цієї капчі для більшості користувачів, відповідно до їх поведінки перед цим на сайті, вона може навіть і не показатися. І в 80% випадках цих замовлень рекапча для користувачів взагалі показуватись не буде. Тому тут це прикольний кейс. І ось у 2022 році ми нарешті додали рекапчу у нас на веб-сайт. Але що робити з мобільним застосунком? Там з рекапчами все набагато складніше. І робити її або свою, вона буде, скоріш за все, легко обходитись. Хоча, знову ж таки, які ось є механізми рекапч на мобільних застосунках, що можна заюзати з open source, щоб було SDK і це було нативно, нескладно. Напишіть, будь ласка, в коментарях. В нас була найголовніша проблема, що з мобільного API можна було легко дізнатися наші API-запити, подивитися код, декомпілювати його, тому тут потрібно було якось захищатися саме з мобільного застосунку і щось придумувати там. І оскільки ми розробляємо, спеціалізуємося на сервісі доставки їжі, в нас, розкриваючи наші цифри, більше 80% замовлень йде саме через мобільні застосунки. І ось тут те, що ми захистилися на вебі, додали там рекапчу, на суттєвої ролі не зіграло, тому що ми повинні були захищати наші мобільні застосунки. І ось тут, знову ж таки, якщо ви розроблюєте продукт, в якому є лише веб-сайт, додання, якщо ви додасте рекапчу, ви вирішите, скоріш за все, 99% ваших проблем. Якщо ми кажемо про мобільні застосунки, тут все трішечки складніше. Є взагалі сервіси, які вам дозволяють за певну плату зрозуміти, що це точно користувач вашого додатку робить API-запит вам на бекенд. І як вони працюють, вони пропускають весь трафік через себе, вони розуміють, хто це користувач, і як він себе поводив, і далі вам вже можу дати з 99% гарантію, що це саме ваш користувач вашого додатку. Але вони беруть кошти за це, і це може коштувати вам дорожче, ніж такий SMS-фродінг. Тому потрібно теж все це рахувати. Ми зрозуміли, що для нас імплементувати таку історію буде задорого, і ми вирішили користуватися власними рішеннями. Далі ми не додавали рекапчі в наші мобільні додатки, щоб взагалі там не впливати ніяк на конверсію. Ми додали так звані вже сигнатури записів, їх в нас до цього не було. Зараз ми підписуємо всі записи, але оскільки ми публічний ключ запису передаємо, зашиваємо, хардкодимо в мобільний застосунок, його теж можна декомпілювати і, по суті, його теж можна розпарсити. Потім нам підмішувати всі ці ключі, і підмішувати сигнатури і робити запити на бекенд
так, як робимо це ми. Що ми тут зробили? Ми цей API-ключ, ми його вже не зашиваємо, не хардкодимо у мобільному додатку. В наступній версії ми випустили просто, що ці ключі, вони вже беруться з Firebase. І в цьому випадку їх легко змінювати, їх можна змінити без перевипуску мобільного застосунку, і таким чином теж все буде працювати і буде працювати добре. І ось тут одна з цікавих речей, коли ми взагалі робимо мобільний API для публічних застосунків, це проблема сумісності з попередніми версіями. Наприклад, якщо ви розроблюєте API і ви додали поле price, а потім хочете його змінити назву цього поля на total amount, ви не можете просто взяти і price видалити, а додати total amount поля нове. Тому що у вас є вже старі застосунки, які використовуються користувачами, і ви, скоріш за все, будете хотіти, щоб вони користувалися ними без необхідності оновлення цього застосунку. Тому що це, знову ж таки, впливає на конверсію замовлень, і це впливає на кінцевий прибуток всіх користувачів. Тому кожного разу, коли ви щось хочете змінити в вашому API, ви не видаляєте старе поле, ви просто додаєте нове. І у вас залишається поле price і поле total amount. І якщо казати про SMS-ки, ось тут цікава, в мене така, я помітив за собою, що я кажу ось тут, ось тут, ось тут. Якщо ви бачите в мене якісь слова-паразити, пишіть мені їх теж в коментарях, щоб я не казав їх і робив свою вимову набагато красивіше. Це такий ліричний відступ. Повертаємося до мобільних застосунків. Ми хочемо випустити нову версію, ми додали туди сигнатури. І що нам робити? Нам повністю для всіх користувачів казати, що всі оновлюйтесь, починайте користуватися лише новою версією нашого застосунку, щоб у нас не було можливості цього фродінгу, або як нам поступити. І ми вирішили, що окей, ми втрачаємо кошти. Це були десятки тисяч на місяць на SMS-ках. І ми вирішили, що це не так суттєво для нас, як втрата конверсії і втрата лояльності користувачів. І це ж через якусь обмежену кількість людей ми будемо впливати на поведінку, на любов наших клієнтів, прям всіх. І ось тут ми вирішили, що любов наших клієнтів нам дорожча, і ми випустили нову версію. Вже, мабуть, пройшло більше, ніж півроку. Ми чекаємо, доки всі оновляться. Є ось така критична фаза. 80% iOS-користувачів оновлюються до нової версії вашого додатку в прям перший місяць. З Android-користувачами це відбувається не так швидко, але теж відбувається. Ми просто розуміємо, що за півроку, за такий проміжок часу, більшість користувачів, під більшості я маю на увазі 90+% перейдуть вже на версію, яка підтримує саме сигнатуру, на ту версію, яку ми оновили ще півроку тому. І після цього ми зможемо закрити, ми додамо так званий у нас в системі Force Update, це коли ти заходиш в застосунок, а тобі кажуть, сорі, ти не можеш користуватися цим застосунком, будь ласка, онови його до нової версії. І одна кнопочка оновити, і ти не можеш вже продовжити користуватися. Це точно вплине, знову ж таки, на невеликий відсоток користувачів, які залишилися ще на тій старій версії, які не оновлюють апки чомусь. Хоча в мене стоїть автооновлення, і вони всі оновлюються, тому що найчастіше виходять якісь прикольні фічі, так само у нас. Тому якщо ви користувач наших додатків, не забувайте їх оновлювати до останньої версії. І ми просто включаємо цей Force Update
у нас не майже всі користувачі будуть користуватися вже версією з підписом запитів, і ми просто зможемо на наш старий endpoint, API endpoint, через який нас якраз і досі, через який і зливають нам бюджети, закрити його. Да, коли будуть посилати нам запит, ми будемо казати, що 422, sorry, unprocessable entity, unprocessable request, не можемо його опрацювати, тому що він невалідний. Ось таким чином ми захистимо себе з точки зору відправки смс-ок, але настає ще одне питання, а що можна зробити, щоб проаналізувати і виявити якісь номери телефонів, які прям не бажані в системі. Да, і тут повернемося до взагалі архітектури DOTS Platform, як у нас це влаштовано. Раніше, коли ми запускали проект, 14-15 рік, у нас майже вся система була в моноліті, і смс-ки ми навіть не зберігали у себе в системі. Ми просто слали їх на провайдера і казали, навіщо нам зберігати зайві дані, нам не цікаво там меседжі, які ми відправили, що ми відправили. Нам просто важливий сам факт, що ми відправляємо смс до провайдерів і все. Але в минулому році, оскільки вже давно перейшли на мікросервісну архітектуру, однією з задач стало винести ось цей модуль смс-ок, винести його в окремий сервіс. І в нас така прикольна є система налаштувань, можна налаштувати, якого смс-провайдера використовувати для певного аккаунту. Тобто у нас підтримується більше, ніж 6 різних смс-провайдерів, зроблена інтеграція з ними, і можна обирати, можна легко перемикатися між ними, якщо, наприклад, один з провайдерів впав. Таке буває іноді. У нас основний провайдер по Україні – це TurboSMS, але іноді таке трапляється, що вони на годину падають. Це буває не часто, буває, але буває. І реально 2, 3, 4 рази на рік, на годину-дві вони можуть відпасти. Але ще може бути кейс, що по якійсь причині в нас немає коштів на TurboSMS і немає можливості швидко туди закинути кошти. Але є, наприклад, на іншому SMS-провайдері ми використовуємо як резервний SendPulse. У нас на SendPulse теж є кошти, і все, ти просто перемикаєшся однією кнопочкою в нашій системі, обираєш, що ти хочеш користуватися не TurboSMS, а, наприклад, SendPulse. І все прикольно, все класно. Да, SMS-ки ми винесли в окремий мікросервіс, чи навіть сервіс, я можу сказати, тому що він працює прям як повноцінний великий гейтвей, який вміє розрулювати, кому відправити смс, на який аккаунт, і все це менеджерить. І паралельно він зберігає зараз всі смс-ки, всі відправлені смс-ки, отримані коди від провайдерів. Тепер ми знаємо, що нам відповів провайдер, відправилась смс-ка чи не відправилась. І таким чином ми можемо зараз вже малювати всю статистику. Що ми зараз робимо? Ми просто додали в нашу адмінку, додали статистику по відправленим смс-кам. Ти можеш подивитися по номеру телефону, а не який номер телефону відправляв, скільки смс-ок було відправлено за якийсь певний проміжок часу. І зробивши такий репорт, прям базовий. До речі, я якось писав, що саме SQL-запит і в Laravel код цю всю історію для мене згенерив ChatGPT. Тобто я просто записав йому простий, кажу, зроби мені запит і транслюй його, будь ласка, в PHP код для Laravel. ChatGPT справився з цією задачею на 100%. Мені прям дуже сподобалось, що такі рутинні задачі можна йому передавати. Про цей кейс я описав у себе в телеграм-каналі SAP-Developer. Будь ласка, підписуйтесь також на телеграмчик, там йдуть такі досить прикольні дискусії в коментарях, тому долучайтеся туди. І ми додали цю статистику і одразу зрозуміли, що в нас
є 50 номерів, на які ми відправили більше, ніж сотню смс-ок, а в них немає жодного замовлення. Тобто ми зараз, ось тут я розкажу про сервіси, мікросервісний Hell, він вже з'являється у нас. Але ми зараз можемо зрозуміти, кому ми відправили смс, скільки штук і скільки в них було замовлень. І якщо таких смс-ок більше сотні, а в нас немає жодного зіру, просто замовлень на цей номер телефону, це означає одне, що цей номер нас атакує. І ми повинні його додати до нашого чорного списку. У нас є всередині системи теж функціонал для блокування номерів телефонів, для блокування користувачів. SMS-ки просто їм приходити не будуть. Але це робиться не автоматично, а робиться вручну. Що ми ще додали до нашої системи, щоб оцей блокування номерів, на який йде відправка SMS, робилося в автоматичному режимі. Ми за день можемо подивитися, скільки смс-ок було відправлено, проаналізувати і вже за своїми коефіцієнтами просто заблокувати користувача, заблокувати номер телефону. Таким чином ми знову ж дуже суттєво зменшуємо витрати і взагалі можливість атаки через смс-ки. Так що це про способи, про варіанти захисту вашого сервісу. Є превентивні, такі як рекапча, сигнатура записів, щоб бути переконати, що точно це робить запит саме ваш клієнт. Але тут є трійкі моменти. І другий момент – це, по-перше, аналіз і моніторинг ваших всіх запитів. Ми починаємо дивитися на те, як хто відправив смс-ки, де скільки, тобто збирати якусь статистику. До цього статистика в нас була не в нашій системі, а вона була в наших репортах, в Google репортах ми порівнювали кількість смс на кількість замовлень. Якщо вона перевищує якийсь певний коефіцієнт, ми розуміємо, що щось іде не так. Тому такий аналіз того, де у вас відправляються смс-ки, де вони зливаються, і додати автоматичне блокування номерів, додавання в блеклісти – це теж гарна ідея, і цим теж можна користатися. В той же час я маю помітити, що ми запустили свій сервіс у 2014 році. І з 2014 року, там перший рік-два в нас взагалі не було проблем з смс-ками. Поки ти не популярний, поки ти невеликий, тут взагалі про це можна не хвилюватися. Єдине, що таке було варто додати, це одразу все блокування на один номер телефону чи на одну IP-адресу, щоб не зливати в супер тупу ці смс-ки. А далі ми постійно тримали руку на пульсі, ми постійно моніторили, і, в принципі, з року 17-го періодично до нас починали атакувати. Ми додавали різний захист систему, десь зменшували кількість цих фродівських смс, фейкових смс, але в будь-якому випадку вони залишалися. Я думаю, що навіть після викатку нової фічі нас будуть обходити і будуть зливати бюджети. Але це все про досвід, за який ти платиш, по суті, грошима. І навіть за смс-ками це дуже круто. Ти можеш оцінити, скільки грошей ти витратив, чи варто тобі запарюватись. Тому що коли ми розуміли, що є фейкові смс, але ми втрачаємо 300-400 гривень на день, можливо, навіть не було сенсу активно займатися вирішенням проблеми, кидати все і вирішувати прямо тут і прямо зараз. Є більш пріоритетні фічі, які можуть нам принести більше коштів. Хоча 300-400 гривень на день – це приблизно 10-12 тисяч гривень. Це теж вже суттєво, тому що за рік, якщо нічого не робити, це буде більше 100 тисяч гривень просто в нікуди, просто на смс-ки.
Але потрібно порівнювати, да, звісно, якщо ви витрачаєте 10 мільйонів, що там, мільйон гривень на місяць на смс-ки, то 10 тисяч фейкових – це взагалі дуже невеликий відсоток. Якщо ви витрачаєте на смс 5, 10, 15 тисяч гривень, то навіть пару тисяч це вже буде таким, типу, дзвіночком, що потрібно замислюватись. Тобто ось цей трейд-офф, він постійно. Ви постійно повинні розуміти, чи варто займатися взагалі цією фічею, чи може, навряд чи воно само пройде. Хотілося б це вірити, але якщо вже ви десь попали в якісь скрипти, в ваш сервіс, то якщо ви не будете змінювати нічого, ваші бюджети будуть далі продовжуватися зливатись. Ось таким чином ми за останні декілька місяців витратили більше 100 тисяч гривень на усі фейкові смс. Далі ми помітили і вже нормалізували повністю всю цю історію, і зараз ми не витрачаємо зайвих коштів на смс-ки, але це, мабуть, поки що. Тому що постійно атаки йдуть, постійно щось змінюється, і ти в постійному процесі щось допрацьовуєш. І з цікавого ми передивилися по всім нашим аккаунтам, по всім нашим клієнтах, партнерах, рестораторів, на жодному з них їх не досять, їх не атакують смс-ками, тому там не зливаються кошти. Це лише на нашому проєкті, на Містерамі. Ось тут ми помітили, що десь ми в якихось скриптах. Але сподіваюсь, що найближчим часом нас не будуть хвилювати ці проблеми, і ми будемо далі розробляти інші корисні фічі. Тут я би ще хотів розказати про мікросервісний хел, який був саме в реалізації цієї задачі, тому що з одного боку мікросервіси – це прикольно, а з іншого боку, коли в тебе сервіс смс-ок – це окремий сервіс чорного списку – це окремий сервіс користувачів – це окремий сервіс замовлень – це теж окремий сервіс. І ти все це хочеш зв'язати в одну систему, щоб проаналізувати всі дані, ти повинен зробити API-запити до кожного з них, але це півбіди. Ти повинен модифікувати ці API-запити, ти повинен створити їх на кожному сервісі. І паралельно в нас ще є бібліотеки для API SDK, де щоб ми могли просто підключати їх зручно через композер. І ще ти їх повинен оновити, щоб все підтримувалось. І ось це така не дуже тривіальна задача, виходить з чогось простого, ти витрачаєш вже більше часу. Але це плата за мікросервіси, а про це ми поговоримо прямо в окремих випусках. Тому ще раз, всім спасибі, всім дякую. Сподіваюсь, вам було цікаво зі мною послухати про таку задачу, як SMS-фродінг. Мені буде дуже приємно, якщо поставите лайк під цим відео, підпишетесь на мій канал на YouTube, а також зробите підписку на Телеграм-каналі. 2 підписки для мене це найкраще дякую, тому що починати свій YouTube канал у 2023 році це прям нереально важко. Робити свої подкасти, писати, записувати. Тому ваша підтримка, ваші коментарі, фідбек мені дуже цікавий. Ви маєте змогу отримати відповідь від мене. Я вам дуже вдячний ще й за це, тому що ви підтримуєте і алгоритми Гугла. Я сподіваюся, що підіймають мене туди, вгору, до небес. У мене будуть сотні тисяч переглядів. А поки що залишаємося на цьому каналі. І з вами ще раз був Єгор Герасимчук, ведучий шоу A&B. Все про архітектуру і бекенд. До нових зустрічей. Па-па-па.